Вітаю вас, кореспонденти Таврійських новин продовжують інформувати вас про події п'ятниці, 11 січня. В студії Андрій Усов, сурдопереклад Валентини Туніної. Коротко основні теми випуску. Відсьогодні в Україні вступив у силу закон про запобігання та протидію домашньому насильству, що загрожує його порушникам. Херсонські представниці громадської організації «Союз України» провели «Святий вечір», показали, які в Україні є традиції. А зараз про це та інше детальніше. Відсьогодні в Україні вступив у силу закон про запобігання та протидію домашньому насильству, в якому передбачене максимальне покарання за такі злочини – позбавлення волі строком до 2 років. Більше про новий закон нам розповів Андрій Хурса, заступник начальника відділу дільничних офіцерів поліції Херсонської області. З сьогоднішнього дня у нас набуває чинності зміни до Кримінального кодексу і додавано 2 нові статті в Кримінальний кодекс. Це домашнє насильство, стаття 126 прим. 1, це у нас буде в разі систематичного вчинення домашнього насильства, якщо особу протягом року тричі підадуть, вона вчинить домашнє насильство і судом буде розглянуто, і будуть адміністративні стягнення, це вже буде автоматично враховуватися як кримінальний злочин. За систематичне вчинення домашнього насильства кримінальним кодексом передбачено громадські роботи від 150 до 200 годин або арешт на срок до 6 місяців, або обмеження волі на срок до 5 років, або навіть даже позбавлення волі на срок до 2 років. За порушення обмежувального припису, який винесено судом, також передбачено у нас адміністративний арешт на срок до 6 місяців або обмеження волі до 2 років. Протягом 2018 року до органів Національної поліції Херсонської області надійшло 4491 звернення. На профілактичному обліку дільничних на даний момент перебуває 2885 осіб. На майстер-клас із приготування східної страви хінкалі до одного з ресторанів Херсона запросили дітей з інвалідністю. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає. Після різдвяної колядки діти разом із кухарями закладу взялися за приготування хінкалі. Ми болотаємо. Любите такое, да? Все любят пельмешки, но эти пельмешки очень большие. Раскатываем кругленькие лепешки. Вы пригласили деток первый раз. Ми запросили дітей вперше до нашого закладу, навчили готувати національну страву – хінкалі. В дітей все вийшло з першого разу. Це дуже приємно, я в захваті. Вони такі талановиті. Цю страву обрали, бо вона як у Вірменії, так і в Грузії є однією з найулюбленіших. Я думаю, що і в Україну ми цю традицію привезли. Я делаю хинкали, представляете? И как получается? Уже да. А ну покажи. С первого раза. Мишка, ты уже сделала 2 штуки? Ну да. Вот это да. Мишка, нам собирайте свои произведения. Уже получается. Хинкали. А как они делаются? Расскажи. Сами руками. Руками? А что нужно для хинкали? Из чего они готовятся? Тесто, мука, салфетки. Готовятся они тесто, фарш, масло. Фарш, масло. У тебя все получилось? Да, сами руками вышло. Мы сегодня лепили бандеры. Мы сегодня лепили хинкали. Дуже сподобалося. Ми тут, мабуть, працюватимемо, коли підростимо. Спочатку потрібно розкачати тісто, потім покласти масло, потім фарш, ну а потім загорнути. І виходить такий мішечок. Для дітей зробила чудовий майстер-клас з ліпки хінкалі,
кожна дитина не одну хінкалію злепила, зараз будуть куштувати і пробувати. Це дуже так, знаєте, сердечно, це відкриває серце любов до місць і людей, де готові прийняти дітей особливих, сімей з особливими дітьми і прийняти їх такими, якими вони є. Аліна Олефір, Володимир Чепинова, Суспільне, Херсон. А на цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці та канал у Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсон. Заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. А наступні таврійські новини о 19:00. До побачення. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується хмарна з проясненнями погода, без істотних опадів. На дорогах ужеледиться. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 5 до 10 градусів морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. По Херсону вночі -7, -9, вдень близько нуля.